таким психологічним явищем, як маніпуляція, ми зіштовхуємося ще з дитинства. Саме тоді, коли нам мама говорить: «Доїж манну кашу, і я тобі куплю нові черевички», або ж «Повернись вчасно додому і отримаєш нові навушники». На жаль, і в дорослому віці ми теж часто зустрічаємо маніпуляторів у своєму житті. Власне, як їм протистояти та як їх розпізнати, про це ми сьогодні будемо говорити з психологинею Аллою Буніс. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Пані Алла, і для початку хочу все ж таки розмежувати поняття, що таке маніпуляція, тому що, наскільки я знаю, що вона ще є і прихована маніпуляція. Давайте зараз все це обговоримо. Давайте, ну взагалі для того, щоб обговорювати, давайте визначення таке дамо, що таке маніпуляція. Да? Маніпуляція – це способи впливу на людину заради вигоди для себе, без згоди на те іншої людини. Тобто досягнути те, чого я хочу, всіма способами, не дивлячись на потреби іншої людини. Так, дійсно, маніпуляції, вони бувають усвідомленими і неусвідомленими. Шкода, на жаль, можливо, але кожен другий з нас є маніпулятором, неусвідомленим. Ось зараз поясню, що це таке. Усвідомлений... Людина навіть не розуміє, що вона маніпулятор. Так, так. А чому вона саме не розуміє? Тобто неусвідомлена – це така вже, знаєте, як звичка у людини так поводитися, тому що вона не знає інші способи поведінки. Також велику роль грає на те життєві сценарії. Тобто, як колись відносились батьки? Саме батьки, потім уже садочок, школа, оточення вже показує, як можна досягнути певних своїх потребностей. Потреб. Потреб. Ось. І, батьки в основному є прикладом. І коли батьки так маніпулювали, то дитина розуміє, що це нормально, і потім переростає вже в дорослу, і так себе поводить в такому дорослому житті. Тобто це називається психологія такі, як життєві сценарії, які ми проживаємо в дорослому це житті. Це неусвідомлена маніпуляція. Так, це неусвідомлена. Так. Коли людина не розуміє, що вона своєю поведінкою приносить комусь прикрість, і що друга людина не хоче цього робити, але мусить, тому що дозволила, в принципі, собою маніпулювати. А усвідомлена маніпуляція – це тоді, коли людина розуміє, що вона себе поводить неправильно, десь, можливо, підло, жорстоко, десь з обманом, але потрібно досягнути тої цілі. І саме людина вибрала такий спосіб. Насправді, спосібів дуже багато, але такий спосіб багато хто з людей вважають бистрішим, щось типу такого. Маніпуляції. Я б ще хотіла з вами зараз обговорити про види маніпуляцій, які вони бувають. Види маніпуляцій дуже багато. Все і на жалість, і маніпуляція жертви, їх просто не перечислити. Я б, знаєте, сказала би, що маніпуляції бувають чоловічі, жіночі і дитячі. Навіть так можна виділити. Да, навіть так. Ну, якщо говорити про чоловіків, то вони себе в маніпуляціях ведуть так, як в кар'єрному рості, да? Десь жорстоко, хитро. Ось. Але я не про всіх, щоб нікого не образити. Да? Ось. Але буває таке, як в кар'єрних таких боях, це коли там йде війна за бізнес і так далі, да? Як себе поводять. Ось. І в маніпуляціях вони такі більше виважені, вони знають, чого вони хочуть. В них логічні і систематичні маніпуляції. Ось. І вони також знають, на кого можна спрямувати свої маніпуляції. А жіночі маніпуляції, вони такі капризні, такі, як дитячі. Дівчата, не обіжайтесь на мене. Ну, це те, що є. Да. Тому вони більш такі, знаєте, капризні, десь, можливо, трішечки істеричні, там, наприклад, ти мене не любиш. Ось, і вже... Це є маніпуляція. Це є маніпуляція, да. Ось, і вже тоді людина буде доказувати іншій людині, що ні, я тебе люблю, але не по бажанню, а через те, що вона відчуває провину, що от вона не знає, що я її люблю, і потрібно доказувати. Це тільки погіршить стосунки. Ну і взагалі суть маніпуляції в тому полягає, щоб в людини викликати почуття страху, провини, чогось такого негативного. І коли людина саме в такому стані, в провині, в образі, то такою людиною набагато легше керувати, тому що вона все буде робити для того, щоб уникнути оцієї внутрішньої напруги. Тому що людині, в тому, коли на неї здійснюють маніпуляції, вона відчуває таку напругу, яка може потім в тривогу перерости, а з тривожності вже в неврози. От саме людина в цьому стані, коли нею маніпулюють, вона відчуває почуття
відчуття вини, як їй вчасно все-таки зрозуміти і сказати «стоп, мені здається, мною маніпулюють». Як людині зрозуміти, що це маніпуляція? Дуже просто. Все дуже просто. Коли ми любимо себе, коли ми себе поважаємо, ми ніколи не даємо знехтувати собою. Тому що маніпуляція, можливо, я грубо скажу, але це знехтування собою, коли ми дозволяємо це робити. Як розпізнати маніпуляцію на собі? Перше, що це виникає дискомфорт. Наприклад, хтось вам щось сказав, запропонував. У вас внутрішня напруга, вам цього не хочеться, у вас різка зміна настрою відбулася. Да, ви можете цього не показати, але внутрішньо це ви відчуваєте. І коли людина себе любить і поважає, вона відслідковує свої почуття, емоції, свій психологічний або фізичний стан, тоді вона відчує це і скаже «стоп». Все, стоп. Ось. Саме найкраще цей момент, як зупинитися, це знайти якісь невідкладні справи. Там хтось зателефонував, там я згадала, що в мене там чайник горить на плиті. Ну, знаєте, таке щось, типу переключити пластинку, перебити емоцію, ну, щось типу такого. Ось. І маніпулятор насправді він цього не очікував, тому що маніпулятор, якщо він такий вже сильний в цьому плані, він не любить перемагати. І ось він вибирає собі людину, яка слабша, яка не зможе протистояти. Да, слабша. Ось, і коли ми говоримо там, що я там, наприклад, мені треба подумати, я трішечки пізніше дам відповідь на твоє запитання. Для нього це неочікувано, воно збиває його з толку, і він вже свій натиск, він буде менше проявляти, а ти взагалі його забере, тобто не буде маніпулювати. А які головні такі ознаки того, щоб протистояти все-таки маніпулятору? Давайте виділимо три основні. Дискомфорт. Що робити нам, щоб протистояти маніпулятору? Вирішити перше, що якщо ми почули напругу, відчули, що нам це не до вподоби, а отже, ми любимо себе, так, значить, ми цього не будемо давати, тому знайти справу. Тобто, подзвонити, перше, відійти. Ми знаходимо справу. Це ми так підсумовуємо. Да, і якщо, допустимо, це маніпуляція дома, чоловік маніпулює жінкою чи навпаки, то або дитина це також, просто піти в іншу кімнату. Все. Як проявляється дитяча маніпуляція? Так, як жіноча. З капризами, можливо, бути з істериками, тому що діти теж вони чогось певного хочуть добитися від батьків. Ну, тут вже, знаєте, це дуже індивідуально, кожен такий випадок, і потрібно вже розмовляти по кожному випадку. А так просто це все йде від того, діти нас відзеркалюють, і вони бачать наш приклад, як ми досягали успіхів, що ми робили. Ось, і батьки дуже часто, коли дитина маніпулює, вони все, я з тобою не розмовляю. Так. Все. Ще така ситуація, чи є ця маніпуляція, коли людина тобі дарує подарунки, робить приємні речі, але потім вона навзаєм теж щось хоче, чи є це маніпуляція, наприклад, там позичи мені своє авто, чи дай мені свою сукню і так далі. Чи є це маніпуляція, коли тебе задобрюють, а потім в тебе просять навзаєм? Якщо людина при цьому відчуває дискомфорт і їй це не подобається, да, це можна говорити про те, що це маніпуляція. Навіть такі крупні фірми, вони створюють, як вони маніпулюють, вони створюють дуже гарні умови для людей, ось, зацікавлюючи їх, завлікаючи їх до себе. Ну, а потім, звісно, що виникають якісь певні незручності. Тому, так, це можна називати маніпуляцією. Якщо ми будемо себе любити, поважати, ми будемо відчувати себе, яким ми є, і що нам не дискомфортно. І якщо зможемо визначити це, значить ми припиняємо це і все. І хто б це не був, тоді якість життя ваша покращиться набагато. Пані Алла, дякуємо вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Сподіваємось, що дійсно наша якість нашого життя дійсно буде покращуватись щодня. Вам бажаємо гарного та бадьорого дня. Дякую.